Вітаю вас, друзі! Сьогодні Уляна Супрун презентувала стратегію уряду зміни екстреної медичної допомоги в Україні. Протягом дня одержую численні звернення з приводу моєї думки і хочу її висловити. Протягом 2 років я борюся разом з медичними працівниками за державне фінансування служби екстреної медичної допомоги. Вважаю, що саме екстрена медична допомога має забезпечити гарантії держави на збереження життя і здоров'я кожного українця. Саме видатками державного бюджету України має бути профінансована розвиток екстреної медичної допомоги на тому самому рівні, як і реформа Національної поліції України. Медичні працівники, які виїжджають за викликом до хворих, мають не меншу цінність для кожного українця, ніж поліцейський. Особливо тоді, коли це стосується інсультів, інфарктів, отруєнь після ДТП, то іноді ця цінність надзвичайно вища. Тому вважаю, що так само, як підняті заробітні плати для поліцейських, мають бути збільшені медичні тарифні розряди для працівників екстреної медичної допомоги. Так само, як були закуплені за кошти державного бюджету України нові автомобілі для патрульної поліції, так само мають бути закуплені нові автомобілі для екстреної медичної допомоги з відповідним медичним обладнанням, GPS-навігацією, передбачені кошти державного бюджету на побудову і функціонування єдиних диспетчерських, які мають забезпечувати своєчасний доїзд до хворого відповідно до найближчої машини місця знаходження. І багато чого саме має держава взяти відповідальність і профінансувати для роботи служби екстреної медичної допомоги. В якому стані знаходиться екстрена медична допомога зараз, всі ми з вами бачимо. Катастрофічно низькі заробітні плати, ті копійки, які одержують лікарі, фельдшері, водії екстреної медичної допомоги, призводить до масових звільнень. Той автотранспорт, який їздить по дорогам України, навіть не можна назвати транспортом екстреної медичної допомоги. Застарілі УАЗи на тих дорогах просто своєчасно, як я вже багато разів казала, на жаль, можуть своєчасно довести лише пацієнта в морг. Тож це потребує негайних змін. І дуже добре, що прем'єр-міністр нарешті почув цю проблему, і я вважаю, що ми маємо її негайно вирішувати. Те, що сьогодні було зазначено, що протягом 5 років буде відбуватись відповідні державні зміни, я категорично заперечую, вважаю, що вже в цьому році негайно потрібно вносити зміни до Держбюджету України, передбачати відповідні видатки і просто рятувати екстрену медичну допомогу. Тому що за кожним викликом це збереження життя якоїсь людини. Також хочу зазначити про те, що уряд підтримав мою ініціативу, що бригади екстреної медичної допомоги за необхідності мають супроводжувати поліцейські. Так, на жаль, кількість звернень медичних працівників про те, що саме на них відбуваються напади, з кожним днем збільшується в нашій державі, і ініціатива про спільну роботу Національної поліції України разом з бригадами екстреної медичної допомоги я розраховую, що нарешті буде впроваджено в життя. Не погоджуюсь з приводу запровадження нових спеціальностей парамедик. Я вважаю, що нові спеціальності мають безпосередньо бути обговорення з тими, на кого вони направлені. Величезну кількість зустрічей з трудовими колективами, з лікарями, фельдшерами, медичними працівниками екстреної медичної допомоги відбулося за моєю участю протягом останнього року. Так само позиція керівників центрів екстреної медичної допомоги, які відповідають за роботу цієї служби в кожному регіоні, є спільною і однозначною, що зараз запровадження нових спеціальностей є не на часі. В той же час я повністю підтримую необхідність навчальних програм, постійної безперервної освіти медичних працівників, яка має будувати якість медичної допомоги. І це є беззаперечним, і так справді має бути, тож я цю ініціативу повністю підтримую. Тому ефективна робота служби екстреної медичної допомоги буде і далі пріоритетом моєї діяльності. Я буду продовжувати вести боротьбу за державне фінансування, за порятунок служби екстреної медичної допомоги, яка дає можливість просто фізично забезпечити життя і здоров'я кожного з нас.